Мама, просинайтеся, на нас напала Росія, почалася війна. Ми попідскакували, боже, що робиться? Ну, все, ми вже всі в шокі, не знали, що робити, але ж не віримо, як хату можна кинути, я ж нікуди не поїду. Це перший раз почули, як пролітає ракета над нами. І все, полетіли вертольоти, ми ще собі ходили тут по двору, дивились на це все дійство, ну як, що це таке летить. Були бої на жирафі. І ще головне, що ми сиділи, воздушна тривога, ми сиділи внизу, всі попід стінками. Христя заходить, каже, мама, там у нас скло на терасі, а це воно перелетіло. Там уявіть собі, це десь кілометрів, напевно, 3. Отак перелетіло через терасу, вийшло стекло і попало аж туди в забор. Пробило дірочку. Отак. Пробило бетонний забор. Якщо ніхто не вийшов на ту терасу. Ще був один жахливий момент, коли вертольоти летіли. Ні, два літаки розвернулися над нами. Літаки над нами. І скинули оці бомби на машторм. І це було дуже... Ну це просто страшно. В цілому, під обстрілами, для мене найгірше було те, що вони вночі, і вночі ти кожну годину просинаєшся, не можеш заснути. Тому через неділю обстрілів, це виходить якби неділя без сна, і тоді в свідомості запаморочення і нічого не розумієш, просто від кожного шороху зразу тебе кидає, думаю, що це снаряд прилетів. Ну, для мене, мені здається, весь цей період, скільки ми тут перебували, він як один день. Ну, я навіть там не якось не межувала дні. Було, в принципі, постійно страшно. Було дуже страшно, що зайдуть фізично, не так якось обстрілів страшно було. Було страшно, що прийдуть там ці кадирівці або ще хтось фізично зайдуть в хату. І була тишина повна, обстріли, людей на вулиці не було, і було страшно, якийсь шорох на вулиці, і здавалося зразу, що це вже там хтось іде. Останнім часом дуже тяжко, тому що просинаємося кожну ніч від цих сирен постійних. Тяжко, бо не висипаємося абсолютно. Нічого не зробиш. Оце кімнатка була, вона якби наче моя була, тому що у всіх свої кімнатки, моя кухня і оце, тут в мене диванчик стояв, і я тут собі сиділа, читала щось або щось. І оце моє просто любов моя. Колись тут була грубка, ми переробили її на камінчик, маленький камінчик. І всі, хто б до нас не приходив, всі хотіли на цьому дивані сидіти або лежати і дивитися на цей камінчик. Воно все це блистіло, це зараз... Камінь. Казали, де ти такий камінь взяла? Де ти таке взяла? Збиралися, сиділи навколо вогнища, дивилися. Свідки казали, що він потрапила в нього снаряд якийсь, видно великого калібру, бо він розтрощив стіну оту, там, де кухня, виніс балкончик і одну кімнату. А після того, як влучив цей снаряд, мабуть, він був запальний, почалася пожежа. Пожежу ніхто не зміг потушити, не було кому. І все, що було в хаті, воно згоріло. Це казали десь 26. У нас перекриття були дерев'яні, і того вогонь не зупинився, він тільки розгорився. І все це, що було, воно якби впало зверху вниз. До мене спочатку не доходило. Казали, що ти, не доходило до мене, як так? А потім чоловік почав мене заспокоювати. Ти ж, каже, хотіла теплу підлогу. В коридорі. От тепер теплу підлогу, каже, в коридорі зробимо, бо ми зробили у ванні, а в коридорі не було. От тепер, каже, теплу підлогу зробимо в коридорі. Насправді. Ми хотіли просто якби подбадьорити. Тому що це було дуже-дуже тяжко сприймати. Він не вірив до останнього, що в нас все згоріло. Він казав, Грицик, шукай, отам, у нас тут стояв комп'ютер, і коли останню ніч він робив на цей комп'ютер, записав собі фотографії, все, що це все на флешку. І цю флешку, коли ми швидко-швидко всі вставали і виходили, він забув її. Він думав, що тут копаю, тут, може, від комп'ютера флешка. Там засипалось, він не вірив, що це все. А це пропало буквально всі мої роки, що там ми фотографували, дитяче. Христя моя, вона дуже гарно писала твори. І я лишила такі твори, що вона просто розказувала.
вчителька її завжди хвалила, вона просто отак розказувала по-простому. І в неї вийшло дуже гарно. І каже, і я собі зберігала, що там хрестяні твори, грицеві якісь там грамоти. Це все згоріло. Все. От, думала, колись їй будуть діти, буду, покажемо, як вона, ну, це цікаво. От таке, все погоріло. Hello. Это сын Леси и Сергея. Nice to meet you. Григорий. Hey. И дочка Кристина. Очень благодарны вам, что вы нам помогли. У нас даже нет таких слов, чтобы выразить свою благодарность вам. Очень рады, очень. Мы оказались в такой ситуации, когда мы лишились дома. Лишились имущества, и мы были растеряны, не знали, что же нам делать дальше. То есть мы ходили, придумывали план, и пока мы вот придумывали, что мы будем делать, появились вы, как луч света в темном царстве. Спасибо! Смотри, какие красота! Какая красота! Просто замечательно, это просто удивительно, что мы так вот получили все сразу. И сейчас имеем возможность быть вместе с нашими детьми и одной семьей. Все, что нам нужно сейчас, это... Тоже очень, очень, очень спасибо большое. Спасибо большое. Огромное спасибо. И теперь мы сможем вместе объединиться и отстроить свой дом, вернуть его назад к жизни. Мы хотим вам подарить вот этот подарок. Этот сувенир сделал мой отец, наш дедунь. Смотрите, тут есть подпись. Это его работа. When we moved from the Western Ukraine, and obviously our home was destroyed, so I came back first, and there have been a lot of, like, you know, when the bomb hits the house, there's a shrapnel flying around, and this is what destroys the home. So I picked up like these metal pieces, and so I put them in like epoxy, right, and made a like writing on this. Oh, thank you. That's so neat. You're so wonderful. Thank you. Wow. Well, nice to meet you. Nice to meet you. Спасибо. Спасибо.